Поки дозволяє погода, чернівецькі дороги ремонтують. Цьогоріч майстри взялись капітально лагодити одразу декілька великих об'єктів. Чи встигнуть шляховики до морозів завершити розпочати, розвідувала моя колега. На своїй сторінці у соціальних мережах Центр реформ та розвитку повідомив, що місто цього року виділило 238 мільйонів гривень на ремонт доріг. А департамент ЖКГ за 9 місяців не зміг освоїти ці гроші. 238 мільйонів – це збірна селянка, яку входять повністю утримання дорожнього господарства. Це поточний ремонт доріг. І зимове утримання, і літні, це світлофори, це розмітка, це обслуговування, яке здійснює МІШЕП. Та додає. На капітальний ремонт доріг та тротуарів в місті Чернівці Чернівецька міська рада в 2019 році виділила 132 мільйони. Станом на сьогодні, тобто за 10 місяців, нами використано 120 мільйонів, тобто освоєння склало 91%. Нагадаємо, за 2017 рік попередній керівник департаменту житлово-комунального господарства Ярослав Кушнірик на ремонт доріг отримав 50 мільйонів. І за 10 місяців він зміг використати лише 22%. Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.